Екс-власник VIB-банку Олег Бахматюк зараз в Австрії і не перебуває у міжнародному розшуку. Про це заявили його адвокати. Нагадаю, бізнесмена підозрюють у привласненні коштів Нацбанку, які були виділені на рефінансування. Більше про резонансну справу у матеріалі. Адвокати екс-власника VIB-банку звинуватили правоохоронців у порушенні закону. За словами юристів, їх не допускають до матеріалів справи. Нам приходить відповідь, що документи ми вам не дамо, але ознайомитися можете не раніше 20 грудня. Очевидно, що таким чином НАБУ свідомо і умисно перешкоджає адвокатській діяльності, порушує процесуальні права наших клієнтів. Мова про розслідування рефінансування від НБУ у 2014 році. Колишнього власника VIB-банку підозрюють у нецільовому використанні понад мільярду гривень, виданого на порятунок установи. У листопаді вже затримали кілька екс-посадовців, у тому числі колишнього заступника голови Нацбанку Олександра Писарука. А Олега Бахматюка начебто оголосили в розшук. Та от адвокати це спростовують. Бахматюк Олег Романович не перебуває, ніколи не перебував і не є в міжнародному розшуку. В цю п'ятницю нами, як його адвокатами, було повідомлено місце знаходження Бахматюка Олега Романовича. Це є Австрія, де він знаходиться ще з початку осені, коли справа була закрита, ніякого статусу він не мав і ніяких обмежень він не мав щодо виїзду з території України. Наразі в нього дійсно є побоювання за себе і за свою родину через те, що робиться Генеральною прокуратурою. Юристи називають справу політизованою. Заявляють, їхній клієнт закону не порушував. Більше того, начебто вже неодноразово намагався погасити борг перед державою. Вже протягом декілька років лунає пропозиція від Олега Бахматюка закрити борги по VIB-банку і фінансовій ініціативі під виглядом розслідування справи 1,2 мільярда, пропозиції щодо покашення 8 мільярдів гривень досі не почуті, і щодо них фонд гарантування вкладів і відповідні посадовці не вчиняють дії. Ми вважаємо, що під виглядом розслідування цієї справи, яка була порушена штучно, без наявності документів у заступника генерального прокурора, і фактично розслідування проведено протягом одного тижня, вчиняються дії щодо активів, які належать компаніям «Укрлендфармінгу» і агрохолдингу «Авангард». Минулого тижня побоювання щодо можливих рейдерських атак на найбільший в Україні агрохолдинг висловили і міжнародні кредитори. У ЄС та США закликали українську владу розібратися у справі та запропонували надіслати в Київ юристів для проведення переговорів щодо реального повернення боргу. Тим часом адвокати бізнесмена вже звернулися до антикорупційного суду через незаконні, на їхню думку, дії НАБУ. Засідання у справі має відбутися 4 грудня. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер.